Велика аварія на Львівщині. У Самбірському районі перекинувся мікроавтобус з дев'ятьма пасажирами. Водій не впорався з керуванням, виїхав на обочину та перекинувся на правий бік. Семеро людей постраждали. Їх госпіталізували у лікарню. Усі потерпілі мешканці Другобича та району віком від 44 до 71 року. Правоохоронці відкрили за фактом аварії кримінальне провадження. Наразі з'ясовують усі деталі.